Ваші рази, можливо. Ні. От ви знаєте, от сама підготовка польоту, ожидання польоту, і сам польот, він взагалі ісключає от це от поняття страха. А от навіть моєї діяльності, от дзвонить. Под маринадом с картофелем и отварным и соусом. Видно, что-то тоже, но осталось, не могу понять. Зеленый горошек, хлеб, масло, чай, яйцо. Обед.